Чи були проблеми з голосуванням на дому? По інформації, яку нам передають, проблем ніяких не було, все нормально, відбувалося згідно чинного законодавства. Згідно того, що в період пандемії потрібно обробляти поверхні на дільницях, потрібні бути засоби дезінфекції, маски, рукавички і так далі, це все. Чи забезпечені всі дільниці цим і чи проводять там дезінфекцію? Так, всі дільничні виборчі комісії забезпечені всіма необхідними засобами, дотримуються, використовують їх, все нормально. І на вашу думку, коли ж все ж таки в Житомирську міську територіальну виборчу комісію привезуть перші бюлетені? Ну, враховуючи, що явка поки що така невелика, ну, я так думаю, по нашим даним, ну, десь після 12-ї години там повинні вже привозити. Тобто ви готові, очікуєте після 12-ї? Так, да, так, да, так. Да. Ну, десь ближче, може, до часу. Ну.